Отже, я Надія Світлична. Народилася на Луганщині 8 листопада 36-го року в селі Половинкине Стробільського району. Вона, область наша, перейменовували її кілька разів. Вона мінялася то Луганська, то Ворошиловградська, то знов Луганська. На сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, Луганська. Вчилася в школі. А про дитинство щось сказати треба. Я навіть не знаю, що говорити про дитинство, бо воно чомусь забулося, дитинство. Була війна. Пригадуються якісь такі дуже окремі події. Наприклад, я пам'ятаю момент, як поранило брата. Брат мій, Іван Світличний, народився за 7 років переді мною, на 7 років старший. Між нами ще є сестра Марія, 32-го року. Батьки селяни, з діда-прадіда. І от коли поранило брата, я цей день пам'ятаю. Йому відірвало пальці тоді на обох руках. Той день я пам'ятаю. Трохи пам'ятаю школу. В перший клас я не ходила, пішла одразу в другий клас, бо я вже батькові на фронт листи писала. За старшими навчилася писати і читати. І ходила до сільської школи, де вчителів, по суті, не було, як таких вчили, хто тільки міг. І доярки, і хтось там, що з німцями спілкувався, німецькою мовою вчив, всяке було. Закінчила там 6 класів, а потім пішла до Старобільської середньої школи. Номер один, то єдина школа була українська в той час. Я не знаю, скільки тоді було середніх шкіл у Старобільську. Пізніше їх було 6, але тільки ця перша школа була українська, всі решта російські. Мій брат кінчив російську школу. Зараз, до речі, вже за незалежної України, і ця єдина українська школа стала російською також. Після школи поїхала до Харкова, вступила до Харківського університету на філологічний факультет, на українську філологію. Чому до Харкова? Харків від нас за 240 кілометрів є ближче Луганськ. А мабуть, тому що там вже притоптали туди стежку і брат, і сестра. Брат скінчив цей самий філологічний факультет, на той час він вже був у Києві. А сестра вчилася в сільськогосподарському інституті. Так що я поїхала фактично до неї, з нею разом спочатку жили, покидали місце в гуртожитку. І на філологічному факультеті вчилася до 58-го року. Після того працювала за призначенням в селищі, яке тепер називається Антрацит на Донбасі. Раніше воно було Боково-Антрацит, шахта центральна Боківська. І працювала я там спершу вчителем трохи. Через півроку призначили завучем, ще через рік директором тої школи. Це була школа робітничої молоді, працювала в 2 зміни. Вчилися шахтарі або ті діти, які з тих чи інших причин не могли вчитися в загальноосвітній середній школі. Там закривали класи, там чи ще щось таке було. Так що в нас були учні різного віку. І робота була своєрідна. Я була вчителька української мови, а українська мова тоді була фактично за бажанням. Майже так, як тепер хочуть зробити. Двійка з української мови була перевідною оцінкою по закону. І, очевидно, то було нелегко. Школа російська. І я була єдиний директор школи, не член партії. Я була, правда, комсомолка і навіть активна комсомолка, хоч і пізня. В комсомол я вступила теж уже в університеті. А до партії, слава Богу, вдалося обминути, не вступала. Працювала я там 4 роки в тій школі. Пізніше поїхала до матері в село, треба було їй допомогти, вона була хвора. Там трохи попрацювала на тимчасових роботах в бібліотеці, в медичному училищі, а пізніше поїхала до Києва. В 64-му році я вже жила в брата від початку 64-го року. І тут почалося моє найбільше, мабуть, щастя. Може, то моє дитинство не пам'ятаю, що воно не було аж таке щасливе, нібито. А 60-ті роки для мене були дуже щасливі, бо
братове оточення було надзвичайне, на той час рідкісне просто. До нього приходили молоді, старші, гуртувалися, коли в нього були такі суботи світличного просто. Він придбав собі магнітофон «Весна». На той час це не було аж так дуже поширено, тоді не ходили з магнітофонами через плече по вулицях. Але він мав ту «Весну» і багатьох записував. Тих, кого він хотів, він записував. Приходили молоді поети, наприклад, там, а були тоді вони молоді. Драч, Грановський, Ірина Жиленко, Василь Симоненко. Стуса, на жаль, він не записував в той час. Але Мамайсура записував Ліну Костенко. Ні, брешу, Ліну Костенко тому виколюбували, записали 5 віршів. В кожному разі у нього було що послухати і було що почитати. У нього була одна з найкращих бібліотек в Києві. Він був книгоман, не просто книголюб, а таки книгоман. І його бібліотека могла змагатися з Кочуровою, там ще з кількома. Вона була така добірна бібліотека. Він з букіністами знався постійно. Він кожного вівтірка, кожної п'ятниці йшов у Сяєво, йому там з-під прилавка і не з-під прилавка діставали, що його цікавило. Скрізь він мав замовлення, з усіма він розраховувався книжками за всілякі послуги. В кожному разі, бібліотека в нього була дуже добра. І людей, переважно добрих людей, в нього не бракувало в хаті. Приходили, приїздили, знайомства він заводив легко. Він був такий в спілкуванні дуже притягальний. З ним було... Він простий, ненав'язливий був, але з ним приємно було. Я любила просто слухати навіть, як він з кимсь розмовляє. Ми з ним не аж так багато розмовляли сам на сам, тільки те, що треба. А щоб так просто на якісь абстрактні теми говорити, то бувало рідко. Зате ми їздили разом в Карпати. Бували дуже часто в різних людей цікавих. Завдяки йому я познайомилася з такими людьми, як Антоненко Давидович в 63-му році. Тобто я почала київські знайомства ще до переїзду на постійне мешкання тут. Приїздила в гості до нього. І він завжди брав з собою на все, що було цікавого. І до всіх, хто був цікавий в той час. Надія Суровцева тоді з'явилася на київському обрії, з нею познайомилися. І потім листувалися, поки ще не жила в Києві. А пізніше, як була вже в Києві, то була вхожа чи на доручення Івана, чи вже й сама по собі. Наприклад, з художницями, теж на той час молодими, Галиною Севрук, Людою Самикіною, Аллою Горською, ми зійшлися, звичайно, завдяки Іванові, але потім ми вже товаришували самі по собі. Навіть Алла Горська спочатку казала, що я дуже схожа на Івана, а пізніше казала, що Іван схожий на Надійку. Було дуже цікаве життя в той час у Києві. Клуб творчої молоді я застала ще тоді, коли приїздила в гості до Івана. А коли переїхала в 64-му році, його якраз тоді розганяли. І я застала ще останній вечір Шевченка в березні в Жовтневому палаці. То був надзвичайний вечір. Алла Горська робила тоді запрошення на цей вечір. І випадково чи не випадково, але так на тому запрошенні, в мене воно є, до речі, оригінал, то запрошення в мене зберігся. Воно складалося так гармонькою на 5 частин. І на кожній частинці була написана там назва якогось твору або якась цитата з Шевченка. І коли перегорталося останню сторінку, то поряд виходило два записи, тобто на двох сторіночках, але вони опинялися поряд. Було таке «Караюсь, мучуся, але не каюсь» поряд «В сім'ї вольній новій». Потім їх зразу ж вилучали, навіть вже того вечора вилучали ті запрошення і пізніше під час обшуків вилучали. У мене воно збереглося, між іншим. Програма була дуже цікава того вечора. Був тільки Шевченко. На відміну від сьогоднішніх балаконів, там ніхто ніяких доповідей не виголошував, ніхто не читав своїх творів.
а тільки Шевченка. І то три поеми: «Сон», «Кавказ» і «Мертвим і живим». Все. Читав Паламаренко. Читав десь за сценою, так що його й не видно було. На сцені, так як я пригадую, була, здається, така споруда бутафорна, що імітувала Кавказ, чи я не знаю, і, здається, там чи книга. Я не пригадую докладно. То, мабуть, Лесь Танюк пам'ятає, бо це його клуб творчої молоді робив. Враження було надзвичайне. Атмосфера була просто неелектризована. І коли власті, які там, звичайно ж, представники властей там були, коли вони відчули, що це може закінчитися не знати чим, і що ці люди понесуть із собою з Жовтневого палацу, ну, як такі слова там, в такий неелектризований, мовчазно неелектризований зал були: «Раби підніжки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани», ну і так далі, ви всі знаєте ці слова. І реакція була вибухова. Тоді швиденько десь там за чиїмось розпорядженням привезли самодіяльність з якихось училищ, оголосили не закінчення вечора, а перерву, антракт. І почалася друга частина вечора програми. А там уже і Матільда, і матрьошки, і танці, і пісні, всякими мовами, все вже пішло. Вони не врахували тільки одного, що і в цій ситуації можна залишити настрій при собі. Люди, щоб його залишити, почали вставати і виходити масово. Просто вставали і виходили демонстративно з залу. Я не знаю, хто там до кінця залишився, але це була теж демонстрація. То, звичайно, вже клуб творчої молоді підписав собі вирок тим. Це був останній вечір. Ще мала бути подорож до Одеси на Шевченківський вечір. Приїхав тоді Василь Симоненко. Це було в травні або в червні 63-го року. І я тоді бачилася з Василем. Це єдиний день, коли я з ним бачилася, вірніше, два дні. До хати він до нас приходив. Потім на другий день разом мали їхати, але поїздку відмінили, вже скасували, не дали тих автобусів, що обіцяв ЦК Комсомолу, і поїздка не відбулася. Василь Симоненко з Аллою Горською, Людою Семикіною, можливо, ще хтось, поїхали таки до Одеси. А ми мали намір, ми, тобто я, брат, його дружина, Галина Возна, хто ще з Києва, не пригадую, Юрко Бадзьо, ми мали намір з Одеси їхати потім в Карпати в подорож. І раз поїздка та не відбулася, то ми сіли на поїзд і поїхали просто до Львова. А там ще додали до своєї групи львів'ян, Богдана Гореня, Івана Гречка, Крип'якевича, хто там ще був. Я зараз всіх не пригадую, бо поспішаю, щоб вкластися в ваш регламент. Але та поїздка фактично для мене, це був ще 63-й рік, я трошки прискочила назад. Чому? Бо саме та подорож мені відкрила Україну. То була подорож з магнітофонами, з дуже цікавими зустрічами, оскільки з нами були львів'яни, львів'яни, яких галичани знають, такі як Крип'якевич, Гречко, там Марійка Перів, вчителька з Галича, вона тепер під Києвом живе. Їх знали, їм довіряли і говорили, і завдяки їм довіряли нам. Ми там наслухалися багато розповідей цікавих. І крім того, ті розмови при ватрах та сама мандрівка, то було щось виняткове в моєму житті. Після того мені вже хотілося до Києва. Ну, а в Києві, як я сказала вже, товариство було сформоване, і я тільки до нього долучилася. Був хор «Жайворонок», але Горська мене до нього залучила, до того хору. Це була моя стихія якраз. Я дуже люблю такі товариства, де можна зійтися, поспівати. А хор «Жайворонок» не обмежувався такими офіційними репетиціями, формальними репетиціями і виступами офіційними перед публікою зі сцени,
найголовніше і найцінніше, мабуть, що було в «Жайворонят». Після репетицій, особливо після недільних репетицій, денних, традиційно йшли Хрещатиком, бо репетиції переважно відбувалися в будинку вчених, іноді там варіації бували різні. Йшли на схили Дніпра і весь час, очевидно, співали. Співали тут, по дорозі, співали на схилах Дніпра. І люди підходили, і люди слухали, і люди відходили. Це нікого ні до чого не зобов'язувало. І ми співали, репертуар усталений, співали хто що хотів. То було дуже добре. Для молодих це були незамінні такі зустрічі. Я думаю, що сьогодні таке щось є. Чим я займалася в Києві після переїзду? Всіх праць я не пригадаю, бо спочатку знаю, працювала в Боярці в сільськогосподарському технікумі у видавничій групі, видавала матеріали навчальні. Я там редактором працювала. Пізніше працювала в видавництві «Радянська школа», також літературним редактором. І фактично там я вчилася бути редактором, бо я ним не народилася і не була ним до того часу. Пізніше, в 65-му році, коли почалися арешти, і серед арештованих опинився мій брат Іван, тоді вже почали ганяти за прізвище з роботи. Так що в мене в трудовій книжці було понад 30 записів, не знаю скільки точно, і вже не пригадаю зараз всіх праць, і не пригадаю термінів, коли де я працювала. Не буду навіть напружуватися і згадувати. Можу так кілька згадати таких, де довше працювала, скажімо, видавництво «Техніка». Там виходило два журнали «Деревообробна промисловість» і «Харчова промисловість», якщо я не помиляюсь, або «Легка» і «Харчова». Забула точно. В кожному разі ці обидва журнали виходили українською мовою, але жодного матеріалу за тих чи півтора, чи два роки, скільки там я працювала, не надійшло українською мовою. Все було російськомовне, так само, припускаю, читачі теж були російськомовні. Але чомусь ті журнали видавали російською мовою, українською мовою, мабуть, щоб була кількість журналів україномовних. А вони малим накладом виходили, і то було вигідно. То я там 65-66 я там працювала в техніці. Пізніше, найдовше я працювала в Києві у бібліотеці холодокомбінату. Це профспілкова бібліотека біля бібліотеки Вернадського, недалеко тепер. Там я працювала 4 роки, аж поки арештували, але це вже пізніша історія. Чим я займалася, крім роботи в Києві? Очевидно, що, враховуючи такі родинні можливості, я багато читала самвидаву. Читала, бувало, що й редагувала, бувало, що передруковувала, не бувало таке часто, багато доводилося передруковувати. Різного плану, різного масштабу самвидав, починаючи від віршів Симоненка і інших, і кінчаючи такими більшими речами, скажімо, редагувала «Більмо Осадчого», то було потім у мене в звинуваченні з правками. Редагувала Сверстюкові праці «Іван Котляревський сміється», «На мамине свято», «Собор в арештованні». Очевидно, що я на Сверстюка дивилася знизу вгору, і мені ніяково було почувати себе редактором такого масштабу критика. Але він був вдячний завжди за будь-які правки. І пізніше нам було приємно, він був свідком на моєму суді, а я була свідком на його суді. Це було приємно. Це був взагалі луч світа в темному царстві, мої свідки. У мене було два свідки на суді. Євген Сверстюк і Іван Світличний. Ну, хіба можна мріяти про кращих свідків? Хоча, звичайно, вони рахувалися свідками звинувачення, бо інакших тоді не було. Отже, перш ніж дійти до того процесу і до тих свідчень,
Що ми тоді робили в Семвидаві? Та розповсюджували, як могли. То тяжко зараз навіть пригадати, як воно тоді відбувалося. Не було ж організації, не було якогось чітко окресленого навіть кола. Хоча було коло, звичайно, було коло, але було багато кіл, вони перетинались між собою десь, а десь не перетинались. І, скажімо, зустрічаю зараз.